Радий представити вам гостя нашої студії, координатор проєкту «Регіональні голоси. Створюємо мости для демократії в Миколаївській області» Віктор Сікаленко. На сьогодні гостяк. Доброго ранку вам. Отож, що це за проєкт? По-перше, хотілося б дізнатися, тому що назва досить таки гучна, велика. Дякую. Ну, «Регіональні голоси за демократію» – це всеукраїнський проєкт, який об'єднує 9 областей України. Виходить, суть проєкту полягає в тому, щоб за допомогою взаємодії органів влади, громадськості та медіа-активістів або ЗМІ регіональних створити такі своєрідні містки взаємодії для вирішення того чи іншого питання. Угу. Саме в регіоні, який касається. Ну, підтримується проєкт за допомогою Міністерства закордонних справ Німеччини, і в Україні він реалізовується за сприяння DV International, це представництво неурядових університетів, які об'єднувалися в Німеччині для того, щоб допомагати нам. Якщо говорити про DVV, якщо говорити взагалі про Німеччину, то це вже не перший проєкт, який вони реалізовують в Україні і який спонсорують і підтримують. А стосовно цього проєкту, на яку громаду взагалі сфокусована увага і де, скажімо так, ваш фокус уваги, фокус діяльності? Ну, в Миколаївській області цей проєкт реалізовується для Галицинівської сільської ОТГ. Це саме будуть громади сільські. Ми вибрали питання енергоефективності і охорони довкілля. Угу. Для нас це актуально, оскільки для Галицинівки, як ви знаєте, є і глиноземні заводи, є і інші проблеми, які пов'язані з зміною клімату, що засухи йдуть. Тому питання вирішення от цих проблем ми подумали, що вони є актуальними для нас сьогодні. А стосовно взагалі проєкту, яке головне завдання? Вирішення уже практичного питання чи підготовка якоїсь проєктної документації? Важливо теоретичне його обґрунтування. Що взагалі за мета? Ну, для нас головне це за допомогою аналізу великого щодо в області охорони довкілля, в області енергоефективності, вже зробити таку програму, яка буде вже діяти на 5 років як мінімум, для того, щоб громада розуміла, куди рухатися, в що вкладувати кошти, які є правила, за якими можна жити в громаді. Ось так. Стосовно громади взагалі, якщо говорити про будь-яку сільську раду, чи будь-яку громаду і так далі, це ще люди третього покоління, які категорично іноді сприймають будь-які інновації, як, наприклад, це було із центральним опаленням, точніше, наприклад, у Миколаїві, так, якщо говорити. Як там, як люди старші сприймають взагалі таку позицію вашу, щоб проводити якісь нові правила, створювати нові правила, за якими треба буде жити? Ну, у нас своєрідні, да, це люди третього покоління. Коли у нас була презентація проєкту, ми їздили по кожному селу Галицинівської ОТГ, приїхали до людей, бачимо, прийшли, да, бабусі, дідусі, і, ну, вони привикли, що за них все говорять. От вони чекали, що ми скажемо. Ми говоримо, коли у нас була там, давайте вирішимо, які у нас проблеми є в громаді, то вони чекають, що ми скажемо. Ну і ми почали потрішку витягувати слова, щоб вони вже пішли на діалог, щоб вони вже свої пропозиції вносили, щоб нам вже було легше складати той перелік питань, які потрібно внести в програму. А взагалі, стосовно цього проєкту, це буде локально, тобто ви самі працюєте чи співпрацюєте із місцевою владою і, відповідно, вже загалом разом вирішуєте щось? Так, да, як я вже на початку сказав, що суть проєкту полягає в взаємодії органів влади і медіа-активістів, да, для Галицинівської ОТГ. Тому, відповідно, нам і допомагає сільський голова, і, відповідно, допомагає весь структура, щоб, ну, оскільки, як ви розумієте, програму, вона повинна пройти якісь етапи, там, і сесійні, там, і на сесіях, і на обговоренні, і на слуханнях громадських. І, відповідно, без органів влади ми не зможемо зробити той ефект, який ми хочемо отримати на кінці проєкту. А якщо говорити за термінами, коли, в який час буде, яка робота проводитися, і, відповідно, вже коли буде певний результат? Ну, проєкт буде, він почався із січня місяця, з 6 числа, і на протяжності до 31 жовтня. В рамках проєкту у нас ось на квітні місяці розпочинається освітній модуль для робочої групи, яка буде розробляти програму з енергоефективності і охорони довкілля Галицинівської ОТГ. Також потім у нас буде проведе енергоаудит всіх соціальних закладів, всіх адміністративних будівель Галицинівської ОТГ. І також уже після цього буде вже з експертами, які будуть всієї України, і також ми плануємо, може, і за кордону у нас будуть експерти, які вже будуть з нами розробляти саме цю програму, що вони порадять, які ми зробили аналізи. Ось так. А я також дивлюсь, що в програмі ще є розробка медіаресурсу на основі Google карти. Що це воно таке і який позитивний вихлоп, скажімо так, із цієї роботи?
Ну, є на Чернігівській області така Сосницька сільська рада, які є вже така Google мапа проблем громади. Ми познайомилися з представниками, з депутатами тієї ради, і от вони презентували нам, ми побачили, що це круто, і що потрібно нам також ввести таку систему як моніторинга, да, громадськості за органами влади, і також допомога органам влади, які ж проблеми реально є в нашій громаді. Відповідно, на карті буде зображено ті проблеми, які можна, кстати, кожна людина може війти в онлайн, показати, там дорога, якщо не відремонтована, або десь є протікання води, або десь проблеми з газом. Дуже багато різні проблеми, і відповідно своїми рідними відмітками вони можуть вказати, ось тут є проблема, будь ласка, вирішіть. А також органи влади, після того, як вони зроблять цю проблему, вони можуть зробити відмітку, що завдання виконано, і громадськість вже бачить, о, круто. Результат якийсь є. Да. Ну що, будемо сподіватися, що подібні нововведення будуть працювати. Вам, звичайно ж, наснаги у реалізації своїх ідей. Ну і будемо сподіватися, що громада активно сприймає всі ці нововведення, а от наші органи влади будуть реагувати на подібні відмітки про проблеми, які існують.